Доброго дня, хлопці. Як тут? Мови, що можете сказати? Лучше, ніж окоп. Ну, я це розумію. Але хочеться назад. Да? Є на закінченні справи. Ну, як зараз лікування? Нормально, все добре. Ну, є покращення, зрозуміло, з тим, що було? Ну, пальці шевеляться трошки. Шевеляться, да? Все нормально. Ну, все буде нормально, да? Ліками забезпечено? Все нормально, все отлично. Проблем немає? Ні, да? Немає. Все зрозуміло. Про що мрієте? Про перемогу. Ми її здобудемо обов'язково разом. Лікування нормальне? Допомагає відновлення? Звісно, що допомагає. Допомагає, ну, да? Набагато краще. Які? Думаю, вже скоро буду у рядах, назад вернуся. Які наміри, прагнення на майбутнє? Калів нахрін вигнати. Такі прагнення у нас. Звідси, щоб їх тут не було, а такі наші прагнення. Я вам дякую. Гарного вам дня і швидкого одужання. Хлопці, які є проблеми, чим можу вам допомогти, зарадити? Все добре, все чудово, дякую. Як умови у госпіталі, лікування, відновлення? В Турції в гостиницях такі умови, як у нас. Всі військові госпіталі, які знаходяться у операційній зоні, яка є в моєму підпорядкуванні і відповідальності, вони знаходяться під опікою військово-медичного центру. Ми надаємо всіляку допомогу у сприяння в одужанні, лікуванні хворих. Сьогодні так сталося, що відвідали саме цей військовий госпіталь. Всі хлопці, які знаходяться тут на лікуванні, специфіка цього госпіталя – це кульові поранення і травми опорно-рухливого апарату. Відповідно, було вивчено всі подвиги цих хлопців, які вони вчинили в районі ведення бойових дій, і їх кожному було відзначено за ту стійкість і солдатський труд, тому що без солдата ніколи ні один командувач не здобуде перемогу. Також було відзначено медичний персонал, який всіляко працює над їх відновленням і лікуванням. З якими враженнями сьогодні поїдете із шпиталю? З шпиталю поїду з враженнями, що нам ще треба багато робити для того, щоб умови були більш ще комфортніші. Ми побачили, що цей госпіталь потребує потужного генератора. Вже є домовленість з певними волонтерами, які ми підтримуємо дружні стосунки, і незабаром такий великий потужний генератор буде тут. Віри в нашу світлу перемогу і продовження тої важливої справи, якою ви займаєтесь. Гарного вечора. Дякую вам за увагу.